Далі про міжнародну політику. Будемо говорити із Петром Олещуком, політичним експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Петре. Доброго ранку. Доброго ранку. У Канаді триває міжнародний безпековий форум. І знову, звісно, в центрі уваги Україна. Яка роль таких форумів для України? Що отримуємо за результатом? Ну, загалом, в будь-якому випадку, підняття тих проблем, які є важливими для України на відповідному міжнародному рівні, це завжди корисно. Ми знаємо, що від початку російської агресії різноманітні формати впливу на громадську думку іноземних держав досить широко використовуються Україною. Це і численні відеозвернення президента України до парламентів країн світу, і інші віртуальні чи прямі формати присутності України. Тому, звичайно, що це чергова нагода, чергова можливість нагадати про ключові для України питання. Як на мене, то це, звичайно, санкційне питання, продовження санкцій проти Росії, їх поглиблення і зосередження на ключових аспектах, таких як, наприклад, енергетика і неможливість обмеження таким чином для Росії можливостей заробляти на цьому гроші, використовувати ці гроші на агресію проти України. Знову ж таки, це питання визнання дій Росії терористичними, а самої Росії терористичним державним утворенням. Ну і, звичайно, питання подальшої підтримки України, в першу чергу, озброєнням, розширення відповідно переліку одиниць, які Україна може одержати від західних партнерів. Всі ці питання мають підніматися, і я вважаю, що будь-який майданчик, який дозволяє це все озвучувати, він має використовуватися. А як ви гадаєте, наскільки ефективно ми використовуємо такі майданчики, ну, для того, щоб доносити інформацію про і про нашу країну, і про того ворога, з яким ми маємо справу? Ну, знову ж таки, ефективність, вона завжди вимірюється, в першу чергу, на основі результатів. Тобто, я не можу казати про кожен конкретний майданчик загалом, тому що він потребує індивідуального аналізу і вивчення. Але я вважаю, що, наприклад, присутність президента України, хоча і у форматі відеоконференції на саміті Великої Двадцятки, ну, все ж таки, це був достатньо серйозний за своїм резонансом акт і серйозний жест. І я думаю, що таких жестів було досить багато, і достатньо серйозний вплив це все мало на формування світової громадської думки на підтримку України. Зрештою, Україна справді має достатньо високий рівень підтримки, принаймні з боку цивілізованих демократичних країн сучасного світу. Ми, звичайно, би всі хотіли, аби цей рівень був суттєво вищий, але ми повинні розуміти, що вже відбуваються достатньо серйозні тектонічні суви в усьому світі і у сприйнятті України в цьому світі. Тому над цим треба працювати і надалі, тому що зрозуміло, що цей шлях, м'яко кажучи, далекий до завершення, ще дуже багато напрямків, щодо яких Україна повинна відстоювати свої інтереси в форматі міждержавної комунікації. Тому роботи, як на мене, ще дуже багато. Ну, от, власне, триває наш шлях до ЄС. І от Ольга Стефанишина припускає, що вступ до єврородини можливий і навіть в разі затягування війни в країні. Тобто, війна не стане перепоною на цьому шляху. Чи розділяєте ви таку думку? Про які, можливо, часові перспективи можна говорити? Ну, треба розуміти, що ми, в принципі, прямо зараз в Європейський Союз і не вступаємо. Є відповідні вимоги, які Україна має реалізувати в контексті, знову ж таки, виконання тих зобов'язань, які Україна має як кандидат члена Європейського Союзу. Ми по цьому шляху рухаємося. І я думаю, що ми і надалі будемо ці всі необхідні кроки реалізовувати. Водночас, все ж таки, говорити зараз про затягування чи пришвидшення завершення війни, мабуть, не зовсім доречно, тому що все одно війна буде і далі тривати, допоки Україна не звільнить усі свої конституційні території. Цей курс досить недвозначно в Україні вже заявлений. Я все ж таки сподіваюся, що процеси завершення війни і вже, скажімо так,
приєднання безпосереднього України до Європейського Союзу будуть відбуватися паралельно. Нам справді дуже потрібно, аби Україна була в Європейському Союзі, коли війна завершиться, тому що це дозволить реалізувати повною мірою програми по відновленню України, по відновленню української інфраструктури, тому це питання дуже важливе. Але, знаєте, я зараз не готовий займатися гаданням, а скільки буде тривати одне, а скільки буде тривати інше. Політично рішення про приєднання України до Європейського Союзу, воно вже ухвалене. Але для того, щоб це політично ухвалене рішення втілилось в конкретний вступ України в Європейський Союз, знову ж таки, треба ще досить багато працювати. І це потребує якогось часового проміжку. Угу. Хотілося б запитати вас ще й про таке. У нас, ви знаєте, що до Києва завітав минулими вихідними Ріші Сунак, новий прем'єр Великої Британії. Він пообіцяв Україні підтримку. І, власне, його приїзд свідчив про підтримку Лондоном Києва. Наскільки цей жест, по-перше, став зрозумілим знаком для партнерів? І, по-друге, це вже другий британський прем'єр, навіть якщо Ліз Трас вважати, то третя, так? Які говорять про сильну і непохитну підтримку України. Чому Британія настільки опікується цим питанням? Ну, саме по собі питання, я думаю, потребує якоїсь окремої дискусії. Просто варто відзначити, що справді цей візит і багато інших дій і кроків інших лідерів Великобританії демонструють, що справді для Великобританії підтримка України – це один із фундаментальних аспектів зовнішньої політики, принаймні на даному етапі. Це дуже важливо і, знову ж таки, не даремно, що новий прем'єр-міністр Великобританії започатковує, знову ж таки, свою зовнішньополітичну лінію саме із візиту до України. Це дуже показово, дуже демонстративно. В рамках британської політичної традиції не буває випадкових жестів і не буває жестів політичних, які би не були продумані і не були б розраховані на якісь достатньо серйозні далекосяжні результати. Тому це є індикатор того, що британська політична еліта серйозно налаштована на довготривалу підтримку України, довготривалу співпрацю з Україною. І це дуже важливо і для України, і для Великобританії. Ну і це такий, знову ж таки, один із обрисів того нового світу, який буде дуже активно формуватися після того, як Україна завершить перемогою свою війну проти Росії. Угу. Пане Петре, і прошу ще одне питання, даруйте мені. Дмитро Кулеба закликав ЄС заборонити пропагандистські канали РФ. Ну, приводом стала риторика російських медіа, де відкрито визнали спробу створити жахливі умови для мирного населення в Україні. Як ставитися до такої пропозиції нашого міністра закордонних справ? Ну, я вважаю, що це необхідно було реалізувати давно повною мірою. Загалом, певні кроки достатньо серйозні. Вони вже були зроблені з цього приводу раніше, зокрема щодо обмеження трансляції російських каналів на території Європейського Союзу. Чому це важливо? Тому що Росія, вона використовує відповідні інформаційні ресурси як засіб ретрансляції, скажімо так, своїх пропагандистських тез, які здебільшого абсолютно не відповідають дійсності. Але завдяки тому, що Росія на це витрачає дуже багато грошей, для людей, які, в принципі, не включені в якийсь політичний процес, не заглиблені в оцінку політики, аналіз політики, в тому числі геополітики, вони можуть бути джерелом інформації, яку ці люди можуть вважати, ну, чимось таким, що відповідає дійсності. Тому до цього треба ставитись достатньо серйозно, тим більше, що, як я вже казав, грошей вони на це витрачають дуже і дуже багато. І це створює достатньо серйозну небезпеку для усього цивілізованого світу, тим більше, що Росія вже, знову ж таки, не приховує, що вона має мету впливати на демократичні процеси розвинених країн, впливати на вибори. Тому до цього всього треба ставитись дуже серйозно, і я за те, щоб максимально уникати будь-якого інформаційного впливу з боку Росії, тому що це в кінцевому рахунку може бути дуже і дуже шкідливо не лише для України, а для всієї цивілізованої частини людства. Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші цінні коментарі. Це Петро Лещук.
політичний експерт. Гарного вам дня. На все добре. Дякую. На все добре.